Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про ситуацію на фронті, підсумки минулого року та перспективи поточного. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії заступник командувача оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця» зі стратегічних комунікацій Сергій Чреватий. Вітаю вас. Добрий день. Раді бачити в нашій студії. Завжди чекаємо гарних вісточок з фронту від вас. Хочеться дізнатись, чим і як ми пройшли 2023 рік, які успіхи, досягнення, висновки дійшли. Головним успіхом 2023 року є те, що Україна вистояла, Україна і наші Збройні Сили показали неймовірну стійкість. І не дивлячись на те, що агресор накопичував сили, проводив часткову мобілізацію, організовував такі нестандартні, асиметричні, скажімо, методи поповнення своїх сил, як за масове використання людей, які були під вартою, скажімо так, в'язнів. Це і Вагнер. Так. До речі, одне з досягнень – те, що Вагнер був повністю розбитий під Бахмутом. І не дивлюсь на те, що ми відійшли від цього міста, яке, по суті, знищено було, але ціна, яка була за нього заплачена, це повністю знищене. Найбоєздатніше на той момент угруповання ворожих військ – це ЧВК «Вагнер», так зване. Більш того, це змушило їх відступити в Росію і підняти там пуч, що теж грає, безумовно, нам на роль. Після цього вони не зупинилися, вони оцей досвід використання асоціальних елементів продовжили. І з'явились так звані штурмові роти Z або В, різного типу, де також використовували тих людей, які або вже мали кримінальні терміни, або були без в'язниці, або були під загрозою опинитися в в'язниці. Також тих людей, які низький соціальний статус мали в своєму, скажімо, середовищі і не мали можливості нормально заробляти на життя, також використовувалися для того, щоб задіювати ці війська. І за рахунок цієї не зовсім навченої, не дуже підготовленої армії, але доволі чисельні, вони намагалися постійно досягнути якогось проміжного результату, головним з яких було визначено вихід на кордони Луганської, Донецької області. Ми повністю зірвали ці плани. Оборонці Бахмута зробили те, що якраз не дали їх виконати і не дали наступні міста, які йдуть, особливо йдеться про Слов'янсько-Краматорську агломерацію, яка, не дивлячись на обстріли, живе, існує і залишається українською і має всі шанси для повноцінного життя, на відміну від тих же Бахмуту, для якого багато років треба, щоб потім відновити. Тому головне те, що ми досягли, це стійкість нашої оборони і масове знищення ворога, коли в середньому 100 окупантів на нашій зоні відповідальності були вбиті і, як правило, вдвічі більше поранено за добу. Дійсно, нам є чим пишатися. Дякуємо силам оборони, що встояли і тримають нашу фортеці. Пане Сергію, які перспективи ми бачимо на поточний 2024 рік? Можливо, щось вже змінилось з початку року? Яка взагалі динаміка бойових дій? Ворог, зрозуміло, особливо враховуючи той фактор, що у них на весні йде їхня пародія на вибори, але тим не менше це підтвердження легітимізації їхнього цього недодиктатора, недоімператора Путіна, йому потрібна ця легітимізація. Зрозуміло, що це буде формальність, але йому потрібно, і до цього їм потрібно хоча б якісь проміжні показати результати. Відтак ворог, якщо говорити про нашу зону відповідальності, він максимально концентрується на двох напрямках, це Куп'янському і Бахмутському, намагаючись, ми там декілька населених пунктів відбили на Бахмутському напрямку, на Куп'янському не дали просунутися ворогу, тому зараз він постійно в районі таких населених пунктів на Куп'янському напрямку, як Синківка і Кліщіївка, наприклад, на Бахмутському напрямку, постійно намагається хоча б щось показати. І це, до речі, теж мірило сили українського війська, адже та країна, яка хотіла, та армія, яка хотіла називатися другою в світі, вона зараз мріє про захоплення залишків українського села. А захоплення якогось ПГТ – це вже загальнонаціональне свято. Вони масово втрачають особовий склад. Про те, що із того, що ворогу сильніше стало і на що нам треба звертати увагу, безперечно, ворог теж вчиться.
Безперечно, в тому числі дивлячись на те, що ми робимо, вони почали використати масово дрони. І для нас цей рік, сказати, якщо визначити коротко, з чим буде для нас цей рік, це рік нашої стійкості. Наскільки ми покажемо і надалі єдність суспільства, війська, військово-політичного керівництва, нашу стійкість в обороні, і настільки, як і президент про це казав, настільки це і визначить наше майбутнє. І тому ми маємо і далі це робити, максимально підтримувати Збройні сили, максимально поповнювати лави Збройних сил і сил оборони, кому це належиться робити, і не втрачати сили духу, бути дуже уважним, якщо говорити про нашу з вами роботу, це бути максимально уважними в плані сприйняття інформації, так, не розповсюджувати ворожі чутки, не розповсюджувати якісь наративи, які ведуть до такого унинення і в суспільстві, і песимізму, тому що великих підстав для цього нема. Дуже буде важко, але це переломний момент, і те, що ворог розраховував на бліцкриг, ми вже зламали, і виставивши в 2024 році, і, можливо, навіть і контратакувавши десь, це вже буде залежати від волі нашого військово-політичного керівництва, з огляду на ті сили і засоби, які у нас будуть, ми маємо всі шанси нанести ворогу рішучий удар. Готуємось і віримо в наші сили оборони. Чи є тенденція до збільшення взятих у полон російських окупантів або, можливо, тих, хто здався сам? Цей процес іде. Ну, сама обстановка зараз бойова не сприяє масовій здачі в полон, тому що йдуть інтенсивні бойові дії. І, як правило, захоплені в полон – це коли наші бойові підрозділи захоплюють певну, скажімо, територію, посадку або укріплення, і люди, ну, як їх, що їм так, нікуди діватися, їх назвати людьми, звичайно, важко, так, нелюди, я б швидше сказав, нелюди, які не встигли загинути, вони, як правило, здаються, і на телеграм-каналі командуючого нашого оперативно-стратегічного угруповання генерал-полковника Олександра Сирського виставляє це. За минулий тиждень ми виставляли, і, здається, сьогодні буде чергово виставлено такого полоненого. Останній, який ви сьогодні зможете побачити, це був якраз із мобілізованих. Він розказує, що воювати не хотів, що їм обіцяли, що вони будуть охороняти кордон. Але попали, наскільки це правда, зараз розбираються наші спеціальні органи, що без води, ну, але це оце вже більш правдоподібне, що на передовій їх залишили без води і їжі, і закінчились боєприпаси, і вони вже не могли стримувати, і попали в полон з перебитими ногами, але сказав, що йому надали, ми ж все-таки не московити, ми надали першу допомогу, безперечно, він про це розповідає. Тому вони попадають щодоби в полон в середньому від одної до трьох людини, якщо говорити про наш напрямок. Пане Сергію, в різних джерелах ми можемо зустрічати інформацію про втрачені на сході позиції. У звернення Генштабу цієї інформації немає. Чому? Ну, я би не сказав, що у нас були якісь масові втрати позицій. Якщо йдеться про певні посадки чи, там, грубо кажучи, лінії укріплення, воно в такій позиційній війні допускається, тому що головне завдання – зберегти особовий склад. До речі, зараз появились деякі там не дуже розумні колишні політики, а нині блогери, розказують про якісь страшні втрати, які абсолютно не відповідають дійсності. Просто в мене немає компетенції про це говорити, але для всіх розумних людей, хто навіть працює з відкритими джерелами, вони із того, що говорив президент і інші наші військово-політичні керівники, видно, що ми в рази менше втрачаємо особового складу, чим ворог, в тому числі, що максимально зберігаємо його. І якщо говорити про якісь території, які були в силу тактичної необхідності залишені, ми про них якраз говорили, це про той же Бахмут чи Солідаришлося. Якщо пройдеться про певні посадки чи там якісь території, вони можуть бути залишені з тактичної точки зору, але через три дні вони, наприклад, можуть бути знову відновлені ці позиції. Тому йде позиційна війна, і якихось таких кардинальних, скажімо, важких, які з важкими наслідками відступів у нас не було. Іде постійний жорстокий бій, де ворог намагається в першу чергу безжально використовуючи особовий склад свій, тому що вони теж техніку не дуже можуть масово використовувати, враховуючи наші дрони і артилерію. Використовуючи першу чергу живу силу, вони намагаються прорвати, проте правильно вибудована оборона, вогневі ураження не дають їм досягнути якогось навіть великого оперативно-тактичного результату, не говорячи про стратегічні.
Пане Сергію, чи є певне просування за останній час у сил оборони і чи можливий взагалі прогноз на контрнаступ? Ну, я скажу, у нас іде така зараз позиційна війна, є іноді у ворога, іноді у нас. Тут головніше, який результат? Наш результат – максимально вибити їхню потугу. І зараз ви бачили, вже навіть ряд аналітичних західних центрів говорять про те, що вони вже доходять до того, що їм знову потрібна або мобілізація, або серйозне оновлення. Це наш головний такий проміжний зараз результат. Контрнаступ буде можливий за тих умов, коли над тим зараз працює президент. Ви бачите, знову він в вояжі, і він знову вибуває сили і засоби для нас. Знаєте, що в Сполучених Штатах зараз іде дискусія, як можна швидше надати зброю. Коли у нас будуть належні сили і засоби, коли ми зможемо, скажімо, реструктуризувати свої сили оборони для цього, те, що у нас є належно підготовлені грамотні генерали і командири різних рівнів, здатні це організувати, це абсолютно вже доконаний факт і це визнає весь світ. Питання в тому, наскільки у нас буде ресурсна ця можливість, тому що гнати людей просто заради якихось політичних показників, ніхто це дало чітко зрозуміти на всіх рівнях. Верховний головнокомандувач, командувач сухопутними військами, всі, що це цього не буде. Тому зараз задача на цей рік – це стійкість оборони, виснаження ворога. І коли наступить цей момент, а для цього є спеціальні інституції, це наша розвідка, це наші в рамках неї аналітичні різні речі, і які доповідаються щодня вищому військово-політичному керівництву. І безперечно, коли така можливість буде, київська, харківська операція, херсонська дії на півночі країни показали, коли така можливість є, ми її негайно використовуємо. І українське суспільство може бути впевненим, що коли такий момент буде, ми обов'язково ним скористаємося. З нетерпінням чекаємо та віримо. Чи змінюється ситуація на фронті під час негоди? От зараз дуже складно, певно, нашим захисникам. Сніги, вітри, морози. Що відбувається, можливо, з ворогом, як зараз, і як з нашими силами? Ну, безперечно, особливо, коли є така слякоть, є непрохідність полів, то коли навіть техніка на гусичному ходу ваш йде, вона поряд з масовим використанням нами і ворогом дронів різного типу, камікадзе, FPV-дронів, вона суттєво погіршує використання різної бойової техніки, тому зростає роль ударних засобів, артилерії, і тому велика увага приділяється керівництвом нашим для того, щоб роздобути для нас ці ударні засоби, і постійно ми мали їх в розпорядженні. Тому що ворога, на жаль, є ще перевага в артилерійських снарядах. У нас іноді кращі системи західні, але їх не так багато, тому ми використовуємо максимально ефективно їх, максимально використовуючи всі новітні засоби для точного наведення і наносячи максимальну шкоду ворогу. Тому зима, безперечно, це таке випробування для нас і для ворога. І те, що наші воїни зараз, скажімо, яке вони проходять випробування, я думаю, що це просто неоцінений героїзм. Вони це люди сталі, це люди, які, я думаю, що ще навіть ще це тільки впереді буде опис того, що вони всі ці. Кожна битва буде проаналізована окремо, вже це йде робота, в тому числі ми допомагаємо цьому окремо. І це безперечно руйнація всіх російських міфів про якусь там неспроможну і українську військо, і українську націю, які, знаєте, вони якісь такі слабодухими, легкими. І з точністю навпаки вони показали, що це нація воїнів, нація, в яких мали велике військове минуле, воєнне минуле, тому що багато хто забуває, що в тому ж Радянському Союзі до 40% старших офіцерів це були українці, в Російській імперії, в тому числі тим, чим вони там намагаються пишатися, типу там кримських воїн, ну той же матрос Кошка, який кішка насправді, і таких багато. І само собою військо Хмельницького, само собою три, навіть якщо радянську історію брати, три фронти українських і все інше. Тому дуже була велика помилка не вважати нас націю воїном. І тому те, що зараз роблять наші військові на передовій, це безперечно. Не дивлячись на обмороження, іноді дивлячись на, вони проявляють просто захмарний якийсь героїзм і стійкість.
І це чим показує чіткий сигнал, що так же має діяти і суспільство, і бути єдиним, підтримувати їх, вірити в нашу перемогу, не розповсюджувати ворожі фейки, знати, що у нас є всі основи для того, щоб перемогти. Дякую вам. Пане Сергію, суспільство виникають панічні настрої щодо можливого прориву зі сходу ворога і наступу на Дніпропетровську область. Як ви можете прокоментувати, чи це взагалі можливо? Це якраз яскравий приклад того, що я перед тим говорив. В Росії працюють десятки, якщо не сотні, особового складу їхніх інформаційно-психологічних органів для того, щоб вскинути цю паніку. Треба включати просту логіку. Якщо коли ми були не готові до великої війни, і ми утримали всі наші, більшість наших великих міст, а що не змогли зразу отримати, відбили буквально в перший рік, то зрозуміло, що зараз, вибудовуючи багатоешелоновану оборону, маючи величезний досвід логістики, в тому числі логістики з інших країн, свого виробництва техніки, маючи досвідчених командирів, більшість з яких, особливо верхні ланки, прийшли з 14-го року, а деякі й до цього мали досвід в іракській кампанії, в миротворчих місіях, безперечно, ніхто цього не допустить, і це абсолютно не співвідноситься ні з якою реальністю. Ця загроза не існує на сьогоднішній момент. Дякую. Пане Сергію, на вашу думку, 2024 рік може бути переможним при гарному розкладі, при отриманні всього зброї, техніки? Розумієте, тут дуже багато чинників для аналізу, і я впевнений, що наші відповідні структурні підрозділи, там починаючи від цивільних, але які займаються серйозним вивченням, типу Інститут стратегічних досліджень чи інших серйозних органів, західних аналітичних центрів, вивчають, тому що дуже багато фактів переплетено. Починаючи від того, що в самій Росії дуже нестабільна обстановка, вона, знаєте, воно як під льодом таким, нічого не видно. І за скільки це вже років, з 99-го року диктатор їхній вибудував таку систему, коли він вибив все яскраве. І в суспільстві, і в владі, і в опозиції, і навіть в музиці вони вже вибили всіх лідерів якоїсь думки, які можуть впливати із-за цієї боязні якоїсь конкуренції і вільнодумства. Відтак такий той же марш Пригожина показав, наскільки там все крихке. І тут тому багато чинників. Внутрішньополітична ситуація в Росії, наскільки масова буде допомога нам. Ми бачимо, що все-таки зараз ідуть дискусії, але більшість країн з таким важким проворотом, але розуміють, і ми бачимо і заяву колишнього, який йде вже у відставку головнокомандуючого нідерландськими збройними силами, що готуємося, нам треба це розуміти. Тобто якесь усвідомлення цього проходить, тому чим швидше буде надана нам допомога, чим швидше ми зможемо використати, чим більше в російському суспільстві будуть якісь наростати. А в них, ви бачите, те, що наші серйозні аналітики говорили, національні проблеми, економічні проблеми, техногенні проблеми, про які говорили фахівці, ви бачите, що в Підмосков'ї зараз, соціальні проблеми, ці поки що такі розрізнені бунти вдов. Зрозуміло, що вони не переживають за Україну, зрозуміло, що вони переживають, що їхнього там кормільця забрали, так, або не все їм виплатили за нього. Як отримати ладу. Да. Але це теж, певне, породжує і міжнаціональні тертя, і таке інше, і соціальні тертя. Тому всі ці чинники, наше завдання максимально їх використовувати на користь своїй країні, своєму війську. Тобто не вірити в їхні наративи, знати, що раз ми вистояли вже майже 2 роки, коли мало хто давав нам шанси, у нас вже виросло те покоління залізне, таке сталеве, яке ніколи в житті не віддасть свою країну. Дякую вам, віримо в перемогу і віримо в наших героїв. Слава Україні! Героям слава! Нагадую, ми сьогодні говорили про ситуацію на фронті, підсумки минулого року та перспективи поточного. В гостях нашої студії був заступник командувача оперативно-стратегічного групування військ Хортиця зі стратегічних комунікацій Сергій Череватий. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.